Подалі від обстрілів і від байдужості рідних. Трьох діток із зони бойових дій взяло у велику родину подружжя Кушнярьових. У їхньому дитячому будинку сімейного типу вже було п'ятеро вихованців. Та пара наважилася прихистити тих, хто постраждав від війни. Зараз дитячий будинок сімейного типу – це 12 хлопців та дівчат, 8 із яких прийомні. Віталій з дружиною взяли на виховання тих, кого залишили батьки. Сталкивался с детьми брошенными, новорожденными, которые в больнице оставались. И у меня сердце очень переживало за них. Вікторія була першою у родині Кушнарьових. Тоді їй було 2 місяці, а зараз 14. Это хорошо, что у нас большая семья, что мы можем друг другу помогать. Двох сестер і їх брата взяли цього року з Донецької області. Під обстрілами вони жили у неблагополучній родині. Жизнь була дуже погана. Тоді моя мама курила, тоді пила водку, пиво, і тоді у неї аж 2 папи було. Віку, Карину і Вітю знайшли на сайті сирітству НІ фонду Ріната Ахметова. Завдяки роботі порталу до сімей потрапили 8806 дітей. Портал «Сиротство НІ» – це дуже важливо, і я знаю, що ще є інші люди, які і дітей собі вибирали. Там полезної інформації дуже багато. Родина Кушнарьових відвідувала і тренінги фонду. Їх проводять для того, щоб батькам-вихователям було легше знайти підхід до дітей. У мене в душі щось змінилось в питаннях дисциплінування дітей. Всі діти в родині живуть дружньо, кожен реалізує свої таланти. Одних захоплює творчість, інших – наука. Але найголовніше – у них є саме те відчуття тепла і любові, якого вони чекали так довго. Вікторія Чистюхіна, Євгенія Підлисевич, Юрій Підлисевич для «Сьогодні» канал «Україна».